партії «Голос» віднедавна. Якщо пам'ятаєте, Святослав Вакарчук більше не голова партії «Голос». Пан Мазурашу, «Слуга народу», добрий день. Представник чернівців. Так. Чи спілкуєтеся ви зі своїми земляками? Яка в них там ситуація? Звісно, що спілкуємося постійно. Ситуація така, як і описана. В Чернівців це одна з таких дуже небезпечних зараз зон, скажімо, найбільше уражених саме там. Да, один з лідерів нашого регіону, на жаль, сумний лідер, як кажуть, в цій ситуації. Ну, не буду говорити, що все дуже добре. Тобто, так як є, реалії непрості, не всім забезпечені, не всього вистачає, але є, як є. Ви конкретно який там округ представляєте? Я представляю 10-й округ, якраз прикордонний. 50. Яка там ситуація з тестами, наприклад? Як і повсюди в країні, їх не вистачає, і напевно, що статистика, яка у нас є, вона в тому числі є наслідком того, що не так багато тестують людей, але зараз вже з'являється, якраз, до речі, вже глибше пішло тестування. Я бачу навіть на рідному окрузі, що там в тому селі вже є один, два, там п'ять. Тобто статистика збільшується прогнозно, як ми і думали, що багато людей, на жаль, захворіє, заразиться цією заразою, але... Я бачу, що ви без захисту. Я без захисту лише до входу в парламент, тобто я, ну... То ви сподіваєтесь, що вам там дадуть зараз респіратор, окуляри, рукавички, так? І ви... Дадуть, тому що нам про це сказали, просто я не, ну, продовжую жити звичайним життям, я ніякими там блатами не намагався скористатися для того, щоб дістати ці маски. Я в аптеках регулярно там по маршруту, де знімаю житло, чи тут їх немає, тому поки що в мене немає, я от там одіну і... Скажу, що пан Мазурашу, він, здається, одиниці були в «Слузі народу», хто не підтримував земельний закон. Троє нас було проти, не підтримували. Так, ви цього разу зміните свою думку, чи ви залишаєтеся, у вас думка така сама залишається, незмінна? Давайте я скажу, так, я один з тих, хто голосував проти і, ну, принципово глибоко проти був, але треба розділити, тому що зараз, на жаль, дуже багато маніпуляцій навколо цього законопроекту, тобто я відповідально говорю на прикладі свого 203 округ рідного, так, і відчуваючи, очевидно, позицію більшості наших виборців, що абсолютна більшість виборців проти, категорично проти продажу української землі іноземцям, і це вирішено після першого читання, тобто лише в разі позитивного рішення на референдумі. Друге, абсолютна більшість людей проти продажу державної землі. І це вже, я теж говорив, що ми знайшли консенсус всередині, але я думаю, що... І давайте остаточно. І третє, це те, що люди мають приватну вже землю розпайовану, там приблизно, скільки там, близько до 70% цієї розпайованої землі. І тут я теж так само відповідально заявляю, що більшість людей не проти, щоб ці люди мали можливість її продати, можливість, не обов'язок, а можливість продати, але не іноземцям. І з концентрацією невеликою в одні руки, тобто проти цих. Тобто тепер ви готові підтримати? Так, готові підтримати. Дуже вам дякую. Це Георгій Мазурашу, правильно? Слуга народу. Мені так важко зараз